З наступного понеділка, 22 листопада, частина учнів середніх та старших класів можуть повернутися за парти. Про це заявили в Департаменті освіти міської ради. Чиновники розповідають, що отримали рекомендації від Українського відділення Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо очного відкриття закладів освіти. Однак виникли проблеми з нестачею кадрів. Так, понад 500 працівників шкіл, які не щепилися від COVID-19, не вийшли на роботу з понеділка. За словами Олени Буйневич, директора Департаменту освіти та науки, з них лише 100 педагогів, решта – технічний персонал. Цей тиждень ми будемо працювати над залученням додаткових людей на наші заклади освіти. Плануємо, що ми з понеділка наступного виведемо очно 5-11 класи, там, де це буде можливо. До п'ятниці батьки отримують додаткову інформацію щодо того, як працює їх школа, як працює їх паралель наступного тижня. Незважаючи на це, в департаменті констатують, що 97% освітян вже пройшли повний курс імунізації, а хворіють наразі 124 особи.